Ну і до інших новин. Всього один концерт. До того ж, у невеличкій залі дасть у Дніпропетровську бандурист Георгій Матвіїв. Це молодий музикант та композитор, який довів, що на бандурі можна грати навіть джаз. Нові можливості інструмента стали темою його кандидатської дисертації, яку викладач Одеської музичної академії Георгій Матвіїв готує для захисту. Свою артистичну діяльність музикант ніколи не припиняє. Блюз «Нічного причалу» Георгій написав у 17 років. Каже, це був перший справжній музичний твір, хоча до нього було написано ще півсотні. Але вони, на погляд тоді зовсім юного композитора, не відповідали ані музичним вимогам, ані можливостям бандури. Тому були знищені. Юнак продовжував писати музику і прискіпливо вивчати інструмент. Зараз Георгій Матвіїв є автором 15 нових прийомів гри на бандурі. Особисто мої винаходи то є флажолети на басах, наприклад. От це баси звичайні, я граю на басах флажолет, тобто, в принципі, можна на одній струні грати. Різноманітні види глісандо, наприклад, от такі нестандартні. Все, що Георгій знайшов у звучанні бандури, якнайкраще згодилося потім для виконання різноманітної музики. Його джазові композиції визначені відомими продюсерами, а виконавчу майстерність український музикант довів на Європейському фестивалі джазу «Оркестр 2012». І все ж таки бандурист каже, що саме наш слухач може гідно оцінити цей інструмент, його тембр та голос. Враховуючи її конструкцію, враховуючи те, що всі струни вони відкриті, це такий ефект натиснутої правої педалі фортепіано, коли ми граємо клавішу, ми вже палець відпустили, а звук ще лунає. Тобто от я можу там щось інше грати, а він буде звучати. Іноді ніжний звук інструмента треба посилювати. Це стосується великих залів, але й у цьому невеличкому Георгій все ж використовує мікрофони. Це, каже, така сучасна обробка. До речі, перший в Україні відеокліп на музику бандури талановита режисерка Анастасія Урсу зробила саме надихнувшись творчістю Георгія Матвіїва. У наше місто бандурист і композитор Георгій Матвіїв з концертом приїхав вперше. Новатор дасть ще й майстер-клас перед виступом в Дніпропетровському телетеатрі 28 листопада. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.